такая вот беда. Вскрыв лампу Евроламп. Вот. Такую. Дуже важко було її виковыряти. Сам фільтр зняти теж важко було, як кажуть. Вона не то, що вона тухне. Як його показати? От, може, з-за цього? За оцих от двох, а може, за оцього теж. Ну, це ці якісь не дуже оці два. Так нібито нічого. Як вона не працює? Вона блимає. Ну, блимає вона вся. Тобто не один якийсь світодіод погано загоряється, чи щось там ще блимає, вона вся. Зараз, може, покажу. Назад це зберу. Що можу сказати? Світи, зараза. Я ж їй нічого не робив, тільки розібрав. До речі, коли зняв цей фільтр, то вона все одно блимала. А як от я відпаяв, там плата внутрі стоїть, звичайний діодний мост і фільтр. Да, сопротивление и конденсатор. Воно все світить і світить. І не думає даже вимикати. Сьогодні вон сонце на вулиці. Такий день. До речі, світло горить. Можна сказати, нічого не зробив. Зато плафон помив.